Військовослужбовці проходять навчання за програмою суперрозмінування. Вони отримують дипломи, після цього можуть працювати вже в складі груп розмінування Державної спеціальної служби транспорту. Велика матеріальна база забезпечена, дуже кваліфіковані викладачі та інструктори. Викладачі – це люди, які мають досвід дуже великий. Ті звертають увагу на всі нюанси, у тому числі моменти нестандартного використання вибухонебезпечних предметів. Теоретичне навчання у нас проходить в спеціально відведених для цього класах. Клас оснащений сучасними макетами боєприпасів. Після чого ми здаємо допуски заходу безпеки, і лише після цього ми проходимо практичне навчання. Практично відпрацьовуємо на полігоні. Вогонь! Коли хлопці чують і бачать вибухи, які ми проводимо навчальні, до них вже приходить розуміння, що це дійсно за робота. Це не так просто. Техніка безпеки перш за все. По-перше, це твоє життя, а по-друге, це життя ще колег. Робота ця дуже складна, дуже небезпечна, постійно потрібно вдосконалюватись. Тому що з'являється дуже багато нових мін, саморобні вибухові пристрої, та буває дуже багато способів встановлення інженерних боєприпасів. Сьогодні на одній із точок відпрацьовували елементи тактичної медицини, постійно відпрацьовують міновибухові травми. На іншій точці військовослужбовці відпрацьовували таке питання, як ідентифікація боєприпасів, відпрацьовували елементи встановлення зарядів для знищення цих боєприпасів. Також розглядалося питання замінування бронетехніки. Маю бажання звільнити від всіх видів боєприпасів і інших вибухових речовин нашу землю, щоб наші діти, по-перше, могли пересуватися безпечно по ній. Робота у нас така на перспективу дуже довго тривала. Війна закінчиться лише тільки нашою перемогою. І потім нам буде потрібно розміновувати всі деокуповані території, де проводились бойові дії. Один місяць війни передбачає майже 10 років розмінування. Дуже багато роботи, тому приходьте, ставайте до наших лав, до інженерно-суперних підрозділів, для того, щоб продовжувати нашу боротьбу. Задля безпеки, по-перше, наших дітей. Навчимо і будемо працювати, захищати і зачищати нашу землю від того зла, яке насичено в нашій землі. Залучайтеся до розмінування, і все буде Україна!